Про материнську втрату мовою шедеврів світової класики. До Дня вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні доєдналися і діячі мистецтва. Академічний камерний хор «Чернівці» та оркестр «Капріччо» запрошують усіх охочих поринути у світ італійської класичної музики, а разом з тим музиканти прагнуть нагадати про тих, хто змінив хід історії нашої держави. Більше про творчий подарунок, який очікує на чернівчан, розповість моя колега. До Дня пам'яті героїв Небесної Сотні готуються і артисти камерного хору «Чернівці». Свій вклад вбачають у тому, аби у цей день віддати шану загиблим та об'єднати мистецтвом усіх охочих. Вони злітали в небо, мужньо і крилато. Тут на землі прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати. До річниці пам'яті героїв Небесної Сотні артисти Чернівецької обласної філармонії у складі академічного камерного хору «Чернівці» та академічного камерного оркестру «Капріччо» підготували прекрасний твір. Це шедевр світової класики, натхненна «Стабат Матер» Джованні Пергалєзі, класичного італійського композитора. За словами диригентки, твір передає переживання матері, яка втратила свого сина. З кожною нотою відчувається той біль та смуток жінки, яка більше ніколи не зможе обійняти того, кого виростила та вклала свою душу. Однак, як слухачі, так і самі виконавці твору обов'язково зануряться у свої думки та пошуки власних життєвих цінностей. Кожна людина, яка дотична до виконання або до прослуховування цього твору, не може не думати, не задуматися про вічні цінності, про найважливіше, що є в нашому житті – це душа, це щось таке справжнє, це наша чесність, це наше серце, це наша любов до ближнього. Робота хору полягає в тому, аби передати слухачам увесь настрій твору та відкрити усі задуми автора, які він вклав поміж рядків. Виконавці сподіваються, що усі бажаючі зможуть отримати насолоду від мистецтва в залі органної та камерної музики філармонії. Твір не є довгий і можна приходити навіть з маленькими дітками, адже, як ви зараз чуєте, на сцені божественна музика звучить. Така музика, яку треба прививати з перших років життя дитині, кожній людині. Тобто відвідати цей концерт може абсолютно кожен, хто не байдужий до справжнього, високого і красивого. Тож 20 лютого, саме у День пам'яті героїв Небесної Сотні, о 17:00, усі бажаючі можуть завітати до органного залу та віддати шану героям. Масові розстріли у центрі Києва, які тривали з 30 листопада до 14 квітня 2014 року, забрали життя 107 українців. Людей, які змінили хід історії нашої держави та гідні вшанування цього подвигу. Варто нагадати, що серед них були і двоє буковинців – Василь Аксенин та Олександр Щербанюк. Анастасія Іванова, Руслан Бацюк. Теми дня. ТВА.